Місцеві мешканці згадують, був час, коли на меморіальному стенді, присвяченому загиблим захисникам країни, висіло всього кілька світлин. Проте зараз із нього дивляться десятки облич. Всі ці хлопці з батальйону «Кривбас». Тата на одній з цих фотографій впізнає дворічна донька загиблого Максима Зозулі. Його вдова зізнається, дитина постійно запитує, де батько. Сама жінка тримається та не опускає рук. Каже, повинна бути сильною заради дітей. Ушов, призвали 14-го року, має місяця, Дебальцева. Погиб, но сначала был в Лаваське 3 месяца. Попали в котел. Я не имею права ходить и рыдать угла в угол, потому что психологически давить на ребенка, я не вижу в этом смысла, и себя угнетать, зачем это надо. Так что ничего, жизнь продолжается. Пора это уже заканчивать. Неужели взрослые люди не могут договориться? Емблема Кривбасу – суворий козак, незламний та нескорений. Так і бійці батальйону стояли до останнього. Їм довелося пройти крізь ад Іловайська та Дебальцево. Саме там загинув кожен п'ятий із особового складу Кривбасу. Їх відзначили орденами та нагородами посмертно. На всіх наших ребят, які погибли, які сложили голову, всі представлені к орденам за мужество или орденам Богдана Хмельницького. На даному етапі прибуло 18 орденов. То есть по мере готовности, по мере, когда президент все это подписывает, мы их получаем и стараемся в торжественной обстановке собрать людей. Потому что каждый этот сбор, он хоть немножко, но об'єднюють як-то людей, оно горе легше переносити. Окрім орденів за мужність, бійців нагородили відзнаками від патріарха Філарета за жертовність та любов до України та медалями 40-го батальйону «Мужність, честь, закон». Нагороди вручали народний депутат Борис Філатов та куратори батальйону. Дорослі та сильні чоловіки ледь стримували сльози, дивлячись в очі батьків, жінок та дітей загиблих героїв. Максим вистояв із батальйоном під Дебальцево. Він знав двох загиблих героїв особисто. Коли мені говорять слово «Олімп», я завжди згадую про цих двох наших бійців. Це Юра і Толік. Тому що вони були відповідальними за позицію, вона називалася «Олімп», тому що це був такий, наче возвишеність, така невелика горка. Оба мужньо і героїчно виконували там обов'язок. Завдяки їм було дуже багато знищено противника. Дуже мужні хлопці. Якщо чесно, я дуже гордий за те, що потрапив саме в цей батальйон. Максим також отримав нагороду – орден за жертовність та любов до України. Таку відзнаку вручили усім, хто боронив рідну землю, як на фронті, так і в тилу. Так, пані Ірина – боєць невидимого фронту. Вона направляла до бійців батальйону волонтерську допомогу. Мені треба було багато інформації знати, і коли допомагаєш, багато дуже знаєш. И как-то так легче. Легче ждать, легче переживать. То есть не в четырех стенах, не плакаться перед телевизором. В принципе, каждый второй житель, наверное, Украины этим всем занимается. Ну, кто-то на виду, кто-то нет. Память героев шановують хвилиною мовчання. А далі вони переходять в інший світ по армійському під звуки пострілів. Юлія Трофімова, Юрій Христян. Новини 9 каналу.